громадянин зацікавлений в отриманні земельної ділянки, особисто подає заяву. Но ми пішли на цей механізм, що якщо представляється копія паспорту першої, другої, 11 сторінки, ідентифікаційний код, довідку з військової частини про те, з мокрою печаткою, що він знаходиться в зоні та, в зоні антитерористичної операції, ми приймаємо заяви від дружин, дітей, батьків, дідів, прадідів, хто тільки є сьогодні на землі і ще може ходити. Такий процес у правині заведений, і ми приймаємо свої ділянки. Місто Чернівці поставило вимогу, що надавати землі тільки тоді, коли буде корешок, отой, про який говорив пан Юрій Півень, що має бути учасник, як він називається, бойових дій. Ми стоїмо на цьому, що це посвідчення. Ну як, якщо сьогодні військова частина 80-го аеромобільної бригади дала довідку, що Іванов, Петров чи Степаненко знаходиться в зоні, яких ще потрібно документів, шановні друзі? Я думаю, що тут треба змінити просто позицію в керівництві військової ради. Тобто можна подавати тим, хто залишився вдома.